Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Першу хвору на коронавірус на Хмельниччині не притягнуть до відповідальності за порушення самоізоляції. Про це розповів голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет. За його словами, 29-річна дівчина повернулася із Європи у той час, коли особи, які повертались з-за кордону, не підписували жодних зобов'язань щодо самоізоляції. Зважаючи на це, вона не несе відповідальності. Але в цьому контексті я хочу звернутися до хмельничан. Якщо ви бачите, що особливо останнім часом, тиждень тому або півтора тижня тому до Хмельниччини приїжджали, повернулися певні особи, ви бачите, що вони розгулюють вулицями, будь ласка, телефонуйте до Нацполіції, і ці особи будуть притягнуті до відповідальності. Якщо відповідні докази, вони будуть оштрафовані, і ця сума штрафу починається з 17 тисяч гривень. Також Дмитро Габінет зазначив, на Хмельниччині визначено 26 місць для обсервації осіб, котрі повернулись із-за кордону. На місця обсервації готові, причому вони були готові ще декілька тижнів тому, визначені вони були. На сьогодні їх визначено в кількості 26 місць. Але я не буду називати свідомо, де вони знаходяться, тому що, ще раз підкреслюю, я не хочу викликати і наражати на небезпеку тих людей, які там можуть знаходитися. І на даний момент таких місць визначено на території Хмельницької області 26. Відповідні документи були відіслані до Міністерства охорони здоров'я України, з ними ознайомилися і безпосередньо апарат головного санітарного лікаря, тобто такі місця є. Збільшується кількість підтверджених випадків коронавірусу в Україні. Нині офіційно хворіє 480 людей. Такі дані Міністерства охорони здоров'я станом на 10-ту ранку. 11 українців померли, шестеро одужали. На цій карті ви бачите області, де є підтверджені випадки інфікування, а також підозри на захворювання. Нині найбільше інфікованих у Київській, Чернівецькій, Тернопільській областях. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко розповів, у кожній області і районі повинні з'явити мобільні бригади, які будуть проводити тести на коронавірус у тих, в кого є симптоми захворювання. На Хмельниччині створено 29 мобільних санітарних бригад, які виїжджатимуть до людей із підозрою на коронавірусну хворобу COVID-19. Про це розповів голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет. Бригади створені, зараз вирішується питання про їх оснащення. До складу бригади входитиме водій та медпрацівники. Сьогодні бригади проходять навчання, як самостійно відбирати і транспортувати зразки біоматеріалу для аналізу на аплікаторі із визначення COVID-19. Бригади працюватимуть у районах та містах області, каже чиновник. Також голова ОДА повідомив, що в області визначені і готові місця обсервації, їх 26. Повідомляти не будуть, аби не наражати на небезпеку тих, хто буде там знаходитися. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин у числі голів 23 міст України, котрі підписали звернення до президента України Володимира Зеленського, голови Верховної Ради України Дмитра Разумкова та народних депутатів та прем'єр-міністра України Дмитра Шмигаля, у якому вимагає переглянути до голосування законопроєкт 3275 від 29 березня цього року і провести засідання Комітету із питань фінансів, податкової та митної політики. На думку мерів 23 міст, каже Хмельницький міський голова, законопроєкт позбавляє громади фінансових ресурсів та ставить у нерівні умови бізнес. Міські бюджети реально зараз в дуже-дуже поганому стані. Ми не виконуємо березень, ми це вже бачимо. Ми будемо мати дуже серйозні втрати по квітню, в тому числі і через ті ініціативи, які Верховна Рада голосувала, і ми їх називали абсурдними, тому що від земельного податку, від оренди землі, від сплати за комерційну нерухомість звільнені усі. А це неправильно, бо забудовник, який будує будинок зараз на земельній ділянці, чи торгова мережа, яка зараз працює, вона звільнення від податку так само, як і підприємець, який має 4 квадратних метри на Хмельницькому ринку. Це несправедливо. Звільнений має бути тільки той, хто на карантині і хто не працює. За словами міського голови Хмельницького, через звільнення від сплати податків і зборів бюджет обласного центру вже недоотримав приблизно 30 мільйонів гривень, а до кінця карантину ця сума зросте більше як утричі. Крім того, додає міський голова, за бюджетні гроші утримується комунальна сфера, а також тепло- та водопостачальні підприємства.
Сплата комунальних по наших водоканал і теплопостачальні впала на 70%. Однозначно постраждає комунальна сфера. Якщо, власне, проголосують перший варіант, це буде дуже серйозний удар по освіті, бо місцевим бюджетам доведеться шукати ресурс, бодай на те, щоб виплатити заробітну плату. Не постраждає фактично тільки медицина, тому що вона вже має велику частину додаткових видатків. Ну і ми основне навантаження взяли на себе. На медицину для подолання пандемії з міського бюджету, каже Олександр Семчишин, взяли 19 мільйонів 800 тисяч гривень. Крім того, на підготовку лікарні до прийому хворих на коронавірус пішло ще понад 3 мільйони. Молоде подружжя з Хмельницького Максим та Юля 20 березня повернулися з відпочинку у Єгипті. І вже більше тижня перебувають вдома на самоізоляції. Як хмельничан зустріли в Україні, як їм сьогодні вдається не виходити з дому і хто має перевіряти, чи дотримуються вони самоізоляції. Далі у сюжеті Нелі Шпулак. З Максимом ми спілкувалися телефоном. Хлопець відмовився показувати обличчя. Розповідає, з дружиною вилітав на 10 днів до Єгипту 10 березня. Через кілька днів вони дізналися, що Україна оголосила карантин та закриває аеропорти. 19 березня карантин оголосив Єгипет. Люди теж підняли велику паніку в Єгипті, коли ввели карантин. Єгипет дуже класно зробив штуку. Вони відключили зв'язок на 2 дні в Єгипті. Вже оголосили, що з 19 числа закривають повністю Єгипет. Єгипет оголосив, що закриває кордони, тобто вже турсезон відміняється, тобто Єгипет закривається на місяць. Ми думали, що нас до 19 числа заберуть, але настало 19 число, нас так і не забрали. Але вже стало відомо, що 20 і 21 будуть останні рейси на Бориспіль, на Україну. 20 числа нас все-таки, як по плану, ми мали вилітати в 9 ранку, ми так і вилетіли. Більше години у Борисполі українські туристи просиділи у літаку. Чекали, коли прийдуть митники та лікарі, розповідає Максим. Додає, серед майже 300 людей було багато тих, хто кашляв та чхав, але у жодного не виявили температури. В самому літаку, перед тим, як ми сідали в Борисполі, нам роздали анкети. В анкеті заповнюєш прізвище, ім'я, де ти проживаєш і всі, хто з тобою контактували. Ніяких підписів такого, інформації, що ми там повинні самоізолюватись. Нас взагалі ніхто нічого такого нам не казав. Цю інформацію ми почули буквально, в інтернеті ми прочитали, просто що люди, які приїжджають з-за кордону, повинні самоізолюватись. Зібрали анкети і випустили з аеропорту. Нікого не цікавило, як люди їхатимуть додому, адже на той час залізничне та автобусне сполучення уже було припинене, продовжує Максим. Ми то попросили, щоб з нами приїхали з Хмельницького. Деякі люди бла-бла-кар замовили. Плюс при виході з аеропорту стояли автобуси. І люди, які кричали там на Одесу, і дуже заоблачні ціни. Чуть би не 1000 гривень з чоловіка доїхати, до, наприклад, там, до Одеси чи до Миколаєва. Приїхавши до Хмельницького, ми з дружиною самоізолювалися в квартирі, каже Максим. Додає, попередили сімейного лікаря, що приїхали з-за кордону. Ми почитали, що потрібно попередити свого сімейного лікаря. От ми теж приїхали, попередили, щоб вона нам сказала, якщо будуть якісь там симптоми, сухий кашель, температура. Казала дзвонити їй там вночі, вдень, там без різниці, коли там це все набирати їй. Вона, якщо що, там посприяє, допоможе і скаже, які що далі треба робити. Буквально вчора ми прочитали, що повинна поліція ходити перевіряти, поки до нас ніхто не приходив. Не знаю, чи прийде, але так сказали, що будуть всіх перевіряти, але мені здається, що це контролювати дуже важко. Людей приїхало за кордону дуже багато. Ми на самоізоляції уже більше тижня, продовжує Максим. Додає, продукти їм привозять родичі, залишають біля дверей, працюють дистанційно. Поприбирали в квартирі, Юля картину малює, в неї, оказується, є художницький дар. Я сижу, працюю, в мене удалена робота є, то я собі працюю за комп'ютером. По-різному якось знаходимо себе. А сімейний лікар сказала, що в будь-якому випадку то відкривається, якщо на роботі щось будуть казати, відкривається лікарняний. На 14 днів з ізоляцією. У мене то ще відпустка була до 24 числа, але з 24-го, мені дали фактично якусь роботу працювати удалено з дому. Неля Шпулак, новини на Суспільному, Хмельницький. Поліція контролюватиме осіб, які мають знаходитись на самоізоляції. Про це Суспільному розповідає заступник начальника головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Валентин Білянський. За його словами, особи, які мають перебувати на самоізоляції, вносяться до спеціальної поліцейської бази. Їх відвідуватимуть за місцем проживання, виявлятимуть при перевірці документів у публічних місцях та під час контролю за додержанням правил дорожнього руху. На сьогоднішній день нам
З Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України надсилаються списки. Відповідно до зазначених списків ми вносимо цих осіб до нашої бази даних. Якщо буде встановлено, що особа повинна знаходитись на самоізоляції, будуть відповідно вживатися міри відповідно до діючого законодавства. На сьогоднішній день це стаття 44 зі значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І санкція зазначеної статті складає від 17 до 34 тисяч гривень. За словами Валентина Білянського, наразі до списків внесено інформацію щодо понад 1200 осіб на Хмельниччині, які мають знаходитись на самоізоляції. Додає, база буде і надалі поповнюватись інформацією від медиків та прикордонників. Формування оцих списків також здійснюється і за інформацією поліцейських офіцерів громади. Так, громади надають, що певні громадяни протягом останнього тижня, наприклад, повернулись з-за кордону. Ну, але в списках їх, наприклад, немає. Тоді ми самостійно здійснюємо відвідування разом з медичним працівником, виноситься відповідне попередження про необхідні самоізоляції і так само ставиться на відповідний облік протягом цих двох тижнів. За словами начальниці відділу комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інни Глеге, на сьогодні складено протокол за недотримання правил карантину на 24-річного хмельничанина, котрий кілька днів тому повернувся із Чехії і під час перетину кордону підписав угоду про самоізоляцію. Це остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.